Не мелодрамами єдиними у Києві зняли екосеріал, що навчатиме містян свідомо ставитися до навколишнього середовища. Зробив це міський будинок природи. Над проєктом працювала сучасна молодь. Створили фільм переважно для школярів та студентів. Утім, сподіваються, що подивитись відео буде корисно усім. Кожен місяць – нове екологічне правило. Під цим гаслом працівники Київського будинку природи виготовили настінний календар, де проілюстрували 12 екологічних звичок. Додаток до цього ще й випустили відео. В них фахівці додають поради, як розпочати ставитись до природи свідомо і що для цього потрібно. В першій серії експерти розповідали про надмірне використання паперових стаканів. Вони начебто паперові та картонні, але насправді в їх склад входить пластик, що не дає їм розкладатись в навколишньому середовищі, так як звичайному паперу чи звичайному картону. В Києві щодня використовують понад 3 мільйони таких стаканчиків. Шар пластику в стакані не можна відокремити від паперового, тому виріб не підлягає переробці. Купуючи каву, в паперовому стакані ви проводите з нею всього 15 хвилин. А далі цей стакан переживає вас, ваших дітей і навіть онуків, запевняють експерти. Користуючись екогорнятками, цю проблему можна вирішити. Тим паче цей варіант має переваги. В першу чергу це гігієнічно та безпечно. Також варто зазначити, що вартість стаканчика кави, чаю, какао вже входить в вартість самого стаканчика. Подібних відео буде опубліковано 12. Ще одним освітнім проєктом стане детективний серіал «Екохолмси». Його мета – розказати про порятунок природи в ігровій та цікавій формі. Дороги застигли у заторах, тонни сміття розляглися у київських парках. Настала епоха екологічних злочинів і трагедії. На глядачів чекатимуть цікаві факти та екологічні цікавинки, що легко запам'ятовуються. Всі серії будуть опубліковані впродовж 2021 року. Прем'єра першої серії відбудеться 27 січня на YouTube-каналі «Будинку природи». Тетяна Остролуцька. Новини «Правда тут».